Місцеву старожилку у селі знає кожен. Знає та поважає. Пані Ілона завжди була привітна з іншими, такою залишається і донині. Свої 105 років святкує в колі найрідніших. Вони і діляться таємницею довголіття жінки. Не боліли, як ми. Вона таблетки в житті пили, вона не була до врачі, як ми. Тепер вже всі ходимо до врачі. От станемо рано, всі боліть, а вона не боліли. Родина у пані Ілони велика. Дві доньки, син, 5 онучок та 8 правнучок. Раніше вона їм допомагала та підтримувала. Зараз вони віддячують їй своєю турботою та теплом. Тут онучки, і всі ходимо до неї, вона не важко. Тепер нема такої баби, щоб жили, як вона. Вона дуже добре, що працює всі до баби. Що живемо такий день, що ніхто не дає на старість. А вона вже все нормально, може жити. Зі сльозами на очах вітає сьогодні пані Ілону син. Радіє, що мама дожила до таких років, пригадує нелегке життя родини. Вона робила, сильно робила. Сильно. Вже ходила туди, там. Кормили нас. Осталося троє дітей. Нелегко було, нелегко. У 105 років жінка ще навіть цитує Біблію румунською мовою. Від народного депутата України Василя Петьовки у подарунок пані Ілона отримала телевізор та теплі привітання. Дозвольте мені щиросердечно привітати вас від імені народного депутата України Василя Васильовича Петьовки. Бажати вам ще багато років життя, здоров'я. Дякую гарно за подарунок, за те, що не забуваєте. Бажаю вам здоров'я та щастя і прожити стільки років, як я.